років ж... Ні, 1500 днів. Більше. 10 тисяч. Менше. 6 тисяч. Добре, щось ви... Не, це гарний із вас не вийде, не, не вмієте вгадувати. 5 тисяч. Добре, я вам пояснюю. Оцей двох речок, бачите, ось це. Це є 7 тисяч років до нашого часу. Це до нашої ери, до нашого часу. 7 тисяч років. А от до ці от глечики, якщо от до ці мальовані, це є 6,5 тисяч років. От. Це так звана трипільська кераміка, трипільська культура. А ви чули хто-небудь про трипільську культуру? Чули? А хто вам таке казав? Вчителька казав, ще читали щось. І вчителька казала, і читали, так? Так от, дивіться. 135 років тому Вікентій Хвойка на Київщині біля села Трипілля розкопав отаку кераміку. Це видатний український археолог. І такої кераміки ніхто, до нього ніхто не бачив, ніхто не чув. І протягом 130 років пішло вивчення цієї трипільської культури, бо назвали її трипільська культура від села Трипілля на Київщині. Це Решишівський район на Київщині. І за 130 років виявили дуже цікаву річ, що на території України віднайшли 2700 поселень трипільських, а деякі поселення мали площу 450 гектарів. Це таке більше, як Голованівське. Більше, як Голованівське. Який розкопав на території України трипільське поселення і трипільське поховання. Скелети людей. Виявили, що трипільці були невисокого росту, найбільше 1,60 м. Трипільці такі були. І зробили аналіз ДНК. А хто, ви ще не знаєте, що таке аналіз ДНК? Знаєте? Чули? Не літіте. Аналіз ДНК. І порівняли той аналіз ДНК із сучасним українським населенням. І що виявили? Що 70% жінок і дівчат носять трипільські гени. А хлопці, чоловіки і хлопці, тільки 37. Тому що дуже за ті роки, тисячоліття, було дуже багато в нас завойовників. І вони вплинули на наш генетичний склад. Але що це дає мені сьогодні право? Вас усіх, дівчаток і хлопців, привітати з тим, що ви дістаєте від сьогоднішнього дня назву трипільці. Ви є не хто інший, як прямі нащадки трипільців. Це доказано наукою. І американський президент Білл Клінтон, коли був в Україні, він був президентом, і виступав на Майдані Незалежності в Києві, він сказав: «Вітаю один з найстаріших народів світу». Це у нас сказав. От так, що ми не є нація, яку створив Володимир Ленін, а ми нація із прадавньою історією, Трипілля, потім була Київська Русь, потім була Козаччина. От.
десь народився. Ви, якщо народилися в Троянці, то Троянка для вас – це є центр світової цивілізації. Так що ви не народилися в якомусь селі Троянка, а ви народилися в центрі світової цивілізації. От, і ви прийшли у село Шипилове, так, на екскурсію. Так, я так розумію. Так, так. А в який музей ви прийшли? Музей, як він називається? Українських фотографій. Як? От там ви там не бачили, не читали. Ну, він називається Музей побутової культури.